а законодавець додав або шляхом проведення громадського обговорення. А що таке громадське обговорення, теж не розуміємо. Так що ми об'єдналися в добровільно об'єднану громаду шляхом громадського обговорення. На сьогодні назріло питання все-таки мати цей закон про референдум, тому що прикінцеве положення закону України про місцеве самоврядування, а також і Конституція говорять, що місцеве, що громадські організації мають і громадяни мають право об'єднуватися і вирішувати інші питання шляхом референдуму, і пишеться, який визначається виключно законом. Він не може бути, хто їх зробив так, хто їх зробив так. А цього закону немає. Тому пропонується таке звернення. У вас воно є на руках. Я знаю, що його там читати вам ніхто не буде в тій Верховній Раді, бо вони зайняті зовсім іншими питаннями на сьогодні. Я збереглися при владі. Але давайте ми його приймемо. Є запитання якісь? Так, вони змушені так. Але я б не сказав, що це об'єднана будівля. В інших районах вже немає такого поняття, як об'єднання в одну територіальну.